помолись, прости, вислухаймо святое Евангелие. Святой Евангелие читання. Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк один із пророків. Почувши про те, Ірод мовив, то Іван, якому я відтяв голову, він встав із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана, і зв'язав його в темниці задля Іродіади, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Іван сказав Іродові, не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилась на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіади, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині, «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі хоч би і половину мого царства». Вона вийшла і каже матері, «Чого маю просити?» Вона ж відповіла, «Голову Івана Хрестителя». І зараз же, увійшовши хутенько до царя, дівчина попросила, «Хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиську голову Івана Хрестителя». Цар вельми засмутився, та задля присяги і гостей не хотів їм їй відмовити, і послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов, той відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми згадуємо смерть праведного Івана Предтечі, Івана Хрестителя, через усікновення його глави. Перед нами постає постать, в першу чергу, самого Івана, людини безкомпромісної, людини, яка тверда в своїм переконанні, в своїй вірі, в своїх принципах, в чеснотах. І на противагу перед нами є постать Ірода, який постійно хитається. З одного боку, він поважає Івана Хрестителя, преклоняється перед його переконаннями, перед його твердою вірою, залюбки слухає його слово, захоплюється ним, але в той же час боїться. Адже правда дуже часто буває страшніше будь-якої зброї. Правда, яка не подобалася Іродіаді, але яка була фактом, правда, яка в кінцевому результаті вбила Івана Хрестителя, дуже часто стоїть на заваді багатьом людським стосункам. Ірод захоплювався тим словом. Захоплювався наукою Івана Хрестителя, який за собою повів тисячі людей. Навернув до Христа, охрестив, привів до християнства. Сьогодні
Ми бачимо через історію в світі, скільки є воїн, суперечок, власне, через відстоювання якоїсь правди, незалежності, свободи, скільки відбувається конфліктів у світі через неприйняття, через відкинення правдивих принципів. В нашому духовному житті, дорогі браті і сестри, мабуть, ця боротьба триває постійно. Прийняття правди, прийняття чеснот, норм християнського життя не завжди є легко. Різні спокуси, гріхи дуже часто нас відкидають від тої правдивої дороги, від Христа. Але знову ж, знаходячи сили, ми повертаємося. Тому приклад Івана Хрестителя сьогодні для кожного з нас, дорогі браті і сестри, повинен стати тим мотиватором, щоб, незважаючи на будь-які обставини, ми не звертали з тої правдивої дороги, знаходили силу, знаходили наснагу, завжди споглядаючи Христа, йшли тим вірним шляхом. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!